приміщенні горів продуктовий магазин. Пожежа виникла сьогодні зранку в селі Князівка. Ще до приїзду рятувальників місцеві намагались власними силами за допомогою мотопомпи загасити полум'я. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що пожежа виникла у магазині «Кошик». На гасіння вогнеборці негайно подали один водяний ствол. В зв'язку з сильним задимленням бійці ДСНС працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Завдяки небайдужості громадян та вчасному повідомленні про пожежу, магазин та продукти вдалося врятувати від повного знищення вогнем. Вже о 6 годині 27 хвилин пожежа була локалізована, а о 6 годині 53 хвилини ліквідована. Вогнем знищено перекриття та покриття будівлі на площі 70 метрів квадратних та пошкоджено холодильна камера та стіни. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Під час п'яної сварки жінка ненароком вбила чоловіка. Вчора в селі Зоря між чоловіком та його співмешканкою, які обоє були на підпитку, виникла сварка на ґрунті ревнощів. Жінка штовхнула чоловіка, коли той упав, схопила ніж та вдарила ним тричі у гомілку. Через деякий час жінка зрозуміла, що накоїла, та почала робити перев'язки пораненому, а потім попросила сусідів, щоб викликали швидку. Утім, по приїзду медиків ті лише констатували смерть чоловіка. Тіло загиблого відправлено на проведення експертизи, яка встановить причину смерті. Поліцейські затримали 48-річну жительку Зорі у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Жінці повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Слідчим готується клопотання про обрання і міри запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті, жінці загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 7 до 10 років. П'яний водій збив мотоцикліста, який зупинився обабіч дороги. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу старого села учора, 16 квітня, близько 4 години ночі. Двоколісним керував 17-річний хлопець, який від наїзду отримав серйозні травми. Потерпілого доставили до Рокитнівської центральної районної лікарні, де медики діагностували у нього важку відкриточерепно мозкову травму, перелом кісток, склепіння черепа та численні забої. Після цього юнака госпіталізували до однієї з лікарень обласного центру. Нині за його життя борються медики. Водій за результатами медичного освітлення перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За порятунок сина від в'язниці жінка віддала шахраям 74 тисячі гривень. Днями невідомий зателефонував рівнянці і, представившись правоохоронцем, сказав, що її син перебуває у поліції за зберігання наркотиків. За вирішення питання псевдополіцейський вимагав перерахувати йому 3 тисячі доларів США. Приголомшена такою звісткою мати відразу перерахувала гроші. Коли через деякий час зателефонував синові, той повідомив, що з ним усе добре і жодних проблем із законом у нього немає. У поліції за фактом шахрайства розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре застерігають громадян бути пильними під час здійснення будь-яких фінансових операцій і пам'ятати, що працівники поліції в жодному випадку не будуть вам телефонувати і вимагати кошти за непритягнення будь-кого до кримінальної відповідальності. Пішохід загинув під колесами автомобіля. Фатальна дорожньо-транспортна пригода сталася вчора на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Біла Криниця неподалік АЗС. 46-річного жителя Городища автівка збила, коли той переходив дорогу на зебрі. Повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції близько 12 години. За попередньою інформацією, водій легковика поблизу Рівного здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину дороги. Вирішується питання про початок досудового розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій автомобіля Renault Megane, 19-річний житель Гощанського району, за результатами медичного освідування був тверезий. У Вараші горів автомобіль Audi Q7. Загорілася автівка 18 квітня о пів на четверту ночі у мікрорайоні Вараш біля житлового будинку номер 4. Врятувати автомобіль від повного знищення намагалися рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини та 6-го державного пожежно-рятувального загону. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що з-під капоту автомобіля йде густий дим та видно проблиски вогню.
На гасіння пожежі відразу було подано один водяний ствол. Вже о 3 годині 33 хвилини пожежа була локалізована, а о 3 годині 37 хвилин рятувальникам вдалося повністю ліквідувати пожежу. В результаті пожежі знищено моторний відсік, капот, лобове скло автомобіля, електричну проводку, обшивку салону, панель приладів та автомагнітолу. А також частково пошкоджено переднє сидіння та кермо автомобіля. До гасіння пожежі було залучено 1 одиницю техніки ДСНС та 4 рятувальники. Причини пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються. Через наркотики опинився в СІЗО, а далі може провести до 10 років за ґратами. 30-річного сернинчанина правоохоронці затримали під час збуту наркотичних засобів. Чоловік уже потрапляв в поле зору поліцейських за аналогічні злочини. Однак цього разу він продав місцевій мешканці за 200 гривень шприц, наповнений 4 кубиками ацетильованого опію. Вилучення направили для проведення експертизи. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомили про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, 30-річному сернинчанину загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. П'яна мати забула забрати свою дитину з садочку. 24-річна жителька Вараша має 3 малолітніх дітей – 6, 5 та 2-річного віку. У місцевому відділі поліції вона перебуває на обліку як особа, схильна до вчинення домашнього насильства. Поліцейські негайно почали встановлювати місце знаходження матері. Її виявили у квартирі за місцем проживання у стані сильного алкогольного сп'яніння. Прилад РАГАР показав 2,79 проміле. Біля жінки у брудній уселі, де відсутні будь-які продукти харчування, а також дитячі речі, знаходилися її 2 молодших дітей. Малюки просили у поліцейських їсти. Нагодувати діток допоміг небайдужий сусід та працівники соціальної служби, які були, власне, на місці події. З метою захисту та безпеки малолітніх їх тимчасово передали родичам. За результатами огляду спеціальної комісії квартири за участі лікаря було встановлено, що санітарні умови у помешканні не придатні для проживання дітей. Тож в подальшому їх помістили до дитячого відділення медичного закладу. Наразі під час засідання комісії з питань захисту прав дитини виконавчого комітету Варварської міської ради було вирішено тимчасово передати дітей на виховання родичам до вирішення питання про позбавлення 24-річної гори матері батьківських прав.